суворі погодні умови для нашого міста. Зал наповнений очима, які щиро переживають за долю автора сьогоднішньої виставки. Сьогоднішня виставка називається «Жива краса Полтави». І я думаю, що всі, хто мав нагоду вже зараз оглянути цю експозицію, справді впевнилися в тому, що один із найбільш живописних, найбільш чарівних, найбільш таких загадкових і урочистих місць Полтави, а саме наш Полтавський дендропарк, який ми всі любимо, яким пишаємося, став джерелом натхнення для Володимира Сергійовича Короткова. Сам він технар, знаєте, як кажуть, да? Фізики і лірики, от фізик і лірик поєднався в одній особі, в особі Володимира Сергійовича, тому що сам він має дуже серйозну професію. Він інженер-механік. Технологія машинобудування по обробці металів при створенні різних машин і механізмів. Це навіть сказати складно такому гуманітарію, як я. А людина в цій царині працювала 35 років, уявіть собі. І Полтавський турбомеханічний завод – це став якраз те підприємство, яке має надзвичайно багато раціоналізаторських пропозицій, які надав Володимир Сергійович. І останні 7 років він працював зовсім в іншій, можна сказати, сфері, у відділі інноваційних технологій методичного комітету управління освіти виконавчого комітету Полтавської міської ради. Я думаю, що сам автор, коли давав характеристику сьогоднішній виставці свій, своїй взагалі творчості, пошуках своїх у творчості, то він говорить про те, що веде такий своєрідний літопис початку ХХ століття. Полтава на початку ХХ століття. І справді на світлинах Володимира Сергійовича можна побачити найрізноманітніші куточки нашого міста. І вже ті куточки, які вже на зралі зникли з наших очей, і ті, які ще на сьогодні є окрасою нашого древнього і в той же час юного міста. Я думаю, що, до речі, репортажні фото отримали найвищу оцінку на міжнародному конкурсі профспілкового руху залізничників у місті Києві, де Володимир Сергійович став переможцем. Ну, це така, знаєте, дуже коротка історія. Мені навіть не хочеться називати там дату народження, місце народження. Взагалі в контексті сьогоднішньої нашої зустрічі це не має абсолютно ніякого значення. Тому що сьогодні ми з вами прийшли до людини, яка щиро закохана в те місто, в якому живе, в нашу рідну Полтаву. І не дивлячись на те, що він не є полтавцем по народженню, вплив на людей творчих, тому що і художники наші, і от і фотохудожники, і фотографи звертають увагу перш за все на красу нашого рідного пейзажу. І це традиційно так склалося. Ще з початку ХХ століття є, що і партійна організація, яка має назву «Рідне місто», стала для Володимира Сергійовича тією організацією, яка сьогодні відбувається. Тому я зараз хочу запросити до слова заступника голови партії «Рідне місто», члена виконкому міської ради Полтави Валерія Олексійовича Пархоменка. Вітайте, будь ласка. Вдячний. Я хочу передати слова вітання від секретаря міської ради Оксани Деркач, від голови фракції «Рідне місто» Олександра Сергійовича Дейченка, учасникам виставки Володимиру Сергійовичу подякувати за те, що ви сьогодні прийшли. Вони сьогодні відряджені, не змогли прийти, тому делегували представити нашу партійну організацію мене. Я хочу подякувати, в першу чергу, організаторам цієї виставки за те, що вони популяризують місто Полтаву, тому що, повірте мені, я родився не в Полтаві, я родився в селі Києво-Хвильського району, це далеко від Полтави, і місця там набагато мальовніші, ще можливо, чим тут. Але, от дивлячись на ці фотографії, мене запитали, от ви бачили фотографії? Кажу, ні, я набагато частіше бачу оригінал, тому що я практично кожні вихідні намагаюся попасти в дендропарк. І от сьогодні сказали, погодні умови важкі для Полтави. Поїдьте в дендропарк завтра, не пожалієте.
Зима, сніг, красота, ну, скажімо так, це ті, хто люблять природу. Інші скажуть, да ми лише в Фейсбуці подивимося, як там народ гуляє, катається, і ми там якби, потім по фотографіях зрозуміємо. Але все-таки це те місто, де дійсно можна відпочити, це брендова карточка міста Полтава. Я скажу, коли в 2007 році ми починали з малого, ми починали просто приходили на суботники, прибирали сміття, яке звозять туди жителі навколишніх трьох чи чотирьох кварталів чи селищ. От привозять мусор всякий. Ми приходили і півдня, он Віктор Петрович, я пам'ятаю, як два КАМАЗа вивозили тоді Київський район, відповідав за це місто, за цю територію ми тоді прибирали. Але потім все-таки на вихідні приходили, давали пакети людям, які приходили, казали, будь ласка, приберіть за собою. Виховний момент, він теж спрацював, тому що ну, прийшли, там, насмітили, пішли, але це таке самовиховання. І коли люди бачать цю природу, мабуть, все-таки це є виховання і внутрішнє. Тому коли сьогодні політики говорять, от, ми повинні помінятися, ми повинні державу поміняти, ми повинні спочатку зрозуміти в своїй душі, що ми патріоти свого міста, своєї території. Це може бути різне місце, це може бути не Полтава, це може бути Решетилівка, Диканька, тут сидять молодь, студенти. Вони, можливо, представляють різні куточки не тільки Полтави, а й України. Рідне місто є в усіх. От його треба берегти. І лозунг, з яким ми завжди працювали і працюємо, полтавці на благо полтавців. Тому ця виставка – це одна частина історії нашого міста. І коли я говорив, що в 2007 році починали працювати, тут є директор цього закладу дендропарку, він каже, а ви ще от як оцей сміття прибрати, ви побачите, отут бузковий гай. І повірте мені, він нічим не хуже від бузкового гаю в Диканці. Або той потічок сухий, який зроблений. Тобто там можна день прогуляти, проходити, батьки з дітьми приходять, а перейшовши на іншу сторону, можна побачити прекрасний там ліс із ялини, де я, будучи таким, як ви студенти, здавав кросу. Дивлюся на ці фотографії, згадую, як нас фізрук ганяв. От так, колись прийдеш, подивишся, згадаєш свої студентські роки. Тому я всіх вас вітаю з цією виставкою. Закликаю бути добрими, чуйними, дружніми, розуміти, що ніхто, крім нас з вами, не зробить місто Полтави своєї перлини, своєї домівки, дійсно своїм рідним містом. І дякую, перш за все, Володимир Васильович, вам за те, що ви зробили ці фотографії. Я думаю, вони війдуть в історію міста, тому що пройде 10, 20, 30 років. Ті сосенки, які сьогодні посадили, вже будуть великими соснами. Ті дуби, які були такими, тоді будуть такими дубами. А це дійсно можна буде потім подивитися на тих лебедів, яких ми там 2 роки тому одну пару запустили, потім іншу пару. Сьогодні вже люди їдуть не тільки з Полтави, а й там із Диканьки, з інших сіл подивитися, що таке от красота, як кажуть, лебедина пісня. Тому я вас вітаю з відкриттям і призиваю бути добрими, сміливими, красивими, гарними і все робити на благо нашого міста Полтави. Дякую. Виставка, яка відбувається сьогодні, вона відбувається вперше в художньому музеї, але далеко не вперше в нашому місті. І таким прихистком для творчої думки Володимира Сергійовича став музей імені Івана Петровича Котляревського. Я хочу зараз запросити до слова Валентину Іванівну Скриль, старшого наукового працівника літературно-меморіального музею нашого видатного земляка Івана Петровича Котляревського. Шановні гості, дійсно, надзвичайно, треба сказати, ми горді тим, що творчість цього талановитого художника, я навіть не хочу називати його фотографом, бо це дійсно талановитий художник, я думаю, найперше вона відкрилася в нашому музеї. Володимир Сергійович відкривав свої виставки в нашому музеї, присвячені історичному куточку нашого міста Іванові Горі, де знаходиться садиба Котляревського, «Зимова чарівна Полтава». Потім, я пам'ятаю, була виставка присвячена 210-й річниці губернської Полтави. І ось
Дійсно, все, що робить Володимир Сергійович Коротко, він робить з любов'ю. І його любов дає нам змогу побачити ці кусочки, куточки, начебто іншими очима. Бо ми інколи проходимо, але й не помічаємо тієї краси, яка є навколо. Не буду говорити, тут розповідати, але студенти ставили уривок з феєрії «Лісова пісня». І мені здається, що саме в тій вирівбі перезимувала мавка. Я ось так подивилася, і мене це так надихнуло. А тут ось іще фотографія. На засніженому полі ми бачимо, хтось перший проробив слід. Я думаю, що це слід Володимира Сергійовича. Бо він, не дивлячись ні на яку погоду, ні на яку пору року, для того, щоб спіймати якийсь чудовий поетичний момент, його з фотоапаратом можна побачити в нашому місті будь-якої пори і в будь-якому ракурсі. От мені здається, що цікаво, що він на своїх фотографіях вміє пограти кольором, вміє пограти світлом, вибрати якийсь чудовий ракурс, який показує нам сам. Сьогодні головний герой нашої зустрічі все ж таки дендропарк. Тому я хочу запросити до слова директора дендропарку, відомого карикатуриста в цьому світі Михайла Львовича Шлафера. Шановні друзі, шановні гості, на жаль, я хочу розпочати з сумної звістки, яку вже, мабуть, багато хто знає. На 91-му році життя, 2 грудня, пішла з життя засновниця нашого дендропарку Яніна Яківна Яценко. Це була маленька, але велика полтавка, яка залишила нам у спадщину всю цю красу, яку зараз ми можемо бачити на цих фото. Я вважаю, що вона достойна того, щоб ми вшанували її пам'ять хвилиною мовчання, тому що такий спадок не кожна людина може залишити своїм нащадкам. Михайло Львович, будемо очікувати оголошення. А зараз я хочу запросити до слова особистого друга нашого автора, в той же час дуже поважного, начальника штабу козацького корпусу Полтавщини Гаражу Миколу Федоровича. Дорогий Володимире Сергійовичу, шановні шанувальники творчості Володимира Сергійовича Короткова, хотів би розпочати свій виступ словами Тараса Григоровича Шевченка. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. А будь от Бога, і голос той, і ті слова. Це Тарас Григорович Шевченко. А є в нас людина, яка від Бога бачить те, що не бачимо ми. Бачить природу, бачить красу рідного міста. Вперше з Володимиром Сергійовичем я виїхав на козацькі заходи 14 травня 2009 року в село Святилівка Глобинського району на козацькі могили. У нас в Полтавській області збереглися козацькі могили 17 століття, хрести козацькі. І ось там Володимир Сергійович зробив фотографії, які стали унікальні для козацтва. На цих могилах стоять 5-річна і 2-річна дитина в українських козацькому одязі. Потім були інші козацькі заходи, і Володимир Сергійович – настоящий в душі козак. Я дуже люблю його фото і дякую йому за те, що він дозволив мені зробити 36 календарів з видом Полтави. І коли я дивлюся краєзнавчий музей, зимовий пейзаж з пам'ятником Тараса Шевченка, вранку о 5-й годині, я закоплююся. Я закоплююся нічними вулицями, фото нічні вулиці Жовтнева,
міськвиконком нічний, а фотографії з музею хати садиби Івана Петровича Котляревського і зимовий пейзаж, і літній пейзаж, і осінній пейзаж. Театр Гоголя, зимовий пейзаж шикарний. А які красиві краєвиди полтавських монастирів з польоту, пташиного польоту. Багато інших фотографій. Але найкращим, я вважаю, одним найкращим, це фото дендропарку, полтавського дендропарку, який ви бачите тут. Що хотілося б побажати? Безумовно, творчого натхнення, здоров'я, процвітання. І ще, Володимир Сергійович, обіцяю, що все-таки книгу «Полтавські краєвиди», хоч би сигналі пару варіантів, ми з вами випустимо. Щастя вам і процвітання! Полтавці закохані у дендропарк. І є в Полтаві людина, яку дуже багато людей знають, небайдужа людина – це Олег Валентинович Лебединський. Він є і другом, і в той же час закоханим у дендропарк. Вам слово. Благодарю. Вы знаете, часто бывает, приезжаешь в другие города, и когда спрашиваешь, а что у вас посмотреть? Рассказывают, а вот у нас есть Софиевка, вот у нас есть Александриевка. И бывая в этих парках, смотришь, приезжаешь на Полтаву, смотришь на эти фотографии, поражаешься. Работники парка, спасибо вам, какая чистота. Потому что Владимир Сергеевич, я сомневаюсь, что уходил и выбирал мусор перед тем, как сфотографировать. И это первое, что, я кажется, впадает в око. Чистота, красота. Просто безупречно. И вы знаете, все мы родом из детства. Я помню, в детстве коллекционировал открытки. И на многих открытках были пейзажи. Вот вам озеро Байкал, вот вам Северный полюс, вот вам еще что-нибудь. Вот, заснеженные красивые новогодние открытки. И вот так вот думаешь, сколько видов достойны того, чтобы они были опубликованы в альбомах или открытках. Потому что приезжаешь в далекую Среднюю Азию, показываешь нашу красоту, а там смотрят и говорят, сколько у вас деревьев. Какая красота! И после того, как 6 часов попутешествуешь по пустыне, понимаешь, что у нас действительно уникальное место, филиал рая на земле. Спасибо вам большое за то, что вы нам очередной раз показали. И я считаю, что если выйдут ваши альбомы и не в сигнальных экземплярах, а более широко и доступно, я считаю, это будет показ не только нашей полтавской природы, а и показ нашей уникальной украинской природы в целом. Низкий благодарю. Я думаю, що кожен, хто прийшов сьогодні і ще прийде до Полтавського художнього музею, буде мати змогу насолодитися чарівними пейзажами нашого Полтавського дендропарку. Відчути його настрій, відчути красу, відчути, як бринить повітря в морозний день, як хочеться сховати в морозневому тумані, як на цій фотографії, і якими білими, просто як з ікони, кольорами світяться лебеді, які тепер живуть у нашому дендропарку, і мерехтіння сонця, місяця, і почує, як падає осінній лист з дерева і шелестить під ногами. Я думаю, кожному це дасть змогу зробити власна уява, власна любов і власне бажання любити те, що є нашим достоянням і те, що так полюбив Володимир Сергійович. Він відмовився говорити слово з певних причин, але я думаю, що буде абсолютно справедливо, якщо весь зал привітає його оплесками. Я думаю,
нагадую, що урочиста частина наша завершується на мажорній ноті, і це найголовніше. І я думаю, що кожен з вас має нагоду підійти до автора, сказати йому свої враження від його творчості, ще раз подивитися фотографії. Я так розумію, що родина готувалася недаремно. Я роблю те, що повинен зробити. Століка, такі, знаєте, паличку стояли, які благополучно... Альбома. Пані і панове, я сейчас думаю.